Добрий день, шановні наші випускники медичних університетів, фармацевтичних факультетів. Ми вас запрошуємо на навчання в інтернатуру Київську національну медичну академію після дипломної освіти імені Шупика. В академії є фармацевтичний факультет, на факультеті є провідні кафедри фармацевтичної технології і біофармації, організації економіки і фармації, промислової і клінічної фармакології і стандартизації контролю якості лікарських засобів. Ці кафедри здійснюють підготовку випускників в інтернатурі, мають великий досвід, понад 30 років. Всі випускники, які навчаються у нас в академії, користуються достатньою потужною матеріально-технічною базою, зокрема практичну підготовку проходять на комунальному підприємстві «Фармація», потужне підприємство, яке має більше 80 аптек, в тому числі із аптечним виготовленням, і крім того, промислова база, фармацевтична фірма «Дарниця». Ми запрошуємо вас до нас в інтернатуру, і у вас буде гарна можливість познайомитися з науково-педичним персоналом наших кафедр. В основному це доктори наук, професори, кандидати наук, доценти, і які зможуть в подальшому вплинути на ваше професійне зростання, на вашу підготовку, спеціалізацію і професійне зростання в перспективі. Запрошуємо в нашу фармацевтичну сім'ю. Дякую.